У фондах обласного краєзнавчого музею зберігається понад 80 тисяч різноманітних експонатів. Проте експонується лише 2% раритетів. Аби усунути цю диспропорцію, привабити більше шанувальників історії та туристів, в музеї і започатковано проєкт «Експонат місяця». Ми відкриваємо цей проєкт дуже цікавим предметом. Називається це «Колти давньоруських скарбів». Знайдені вони були в 1980 році в Теліженцях Старосинявського району. І так як унікальними предметами вони були, вони попали до нас на емблему нашого музею. І тому ми саме ними відкриваємо даний проєкт. Колт – це жіноча прикраса, виготовлена із золота в унікальній техніці перегородчастої емалі. На думку фахівців, техніку давньоруських ювелірів, а виставлений в музеї Теліженський скарб датується 13 століттям, неможливо відтворити. Колт, він представляв собою не лише прикрасу, але слугував і оберегом. Пола внутрішня частина прикраси слугувала для того, щоб туди наповнювати ароматичні масла і трави, які охороняли середньовічну красуню від злих духів. Теліженська середньовічна прикраса експонуватиметься в обласному краєзнавчому музеї протягом місяця.